Сьогодні у Харкові львівський міський голова Андрій Садовий. Одним із пунктів його поїздки до першої столиці стала зустріч з харківською молоддю. Про що йшла розмова під час зустрічі, детальніше у наступному матеріалі. Андрій Садовий майже годину спілкується з харківською молоддю. Після невеличкої вступної частини майже одразу переходить до питань. А вони різні – від політики до ставлення до євроблях. Харків очільник Львова називає містом з багатим потенціалом, який має багато можливостей для розвитку. Одне з питань стосується Томосу, який Україна може отримати найближчим часом. За часів, коли йде російсько-українська війна, російська церква часто робить те, що вигідно російській державі, наголошує мер Львова. Сьогоднішнє звернення і президента, і голови Верховної Ради, депутатів до патріарха Константинополі, я вважаю, це є сміливий крок державних людей, які хочуть мати єдину церкву в Україні, яка буде служити інтересам України. Ще одне питання стосується подвійного громадянства. Якщо в Америці, в Канаді, в Англії, в Франції є наші українці, які мають американський, канадський паспорт, і вони хочуть отримати український, я би це підтримав. Щоб вони були разом з нами, щоб вони відчували себе українцями не тільки по крові, але й українцями по відносинню до одної спільної країни. Водночас, наголошує Андрій Садовий, він категорично проти того, щоб дозволяти подвійне громадянство тим, хто живуть у Росії, оскільки вона є країною-агресором по відношенню до України. Торкаючись теми так званих євроблях, Андрій Садовий говорить, що, на його думку, більше шкоди наносять авто, яким не один десяток років, які можна побачити на українських автошляхах. З іншого боку, каже він, один автобус є набагато менш шкідливим, ніж 80 машин. Як підвищити рівень правової освіти громадян України? Іншого шляху, окрім просвітництва, немає. Впевнений міський голова Львова. І просвітництво, на його думку, має бути підтримано державою. Ірина Дергусова, Віктор Сіріков, вечірні новини.